8 липня – день ювенальної поліції. Це правоохоронці, які працюють із дітьми, відвідують їх в навчальних закладах, підтримують та допомагають. Історія інспекторки Ліліани Кушнір, яка понад 16 років працює у професії, далі в сюжеті. Ліліана Кушнір – інспекторка ювенальної поліції. Жінка каже, правоохоронна діяльність – це був її свідомий вибір після навчання. Наше основне завдання – застерегти і попередити, тому що діти – це і наше майбутнє, це наш світ. І, звичайно, якщо вони починають з підліткового віку учиняти кримінальні чи адміністративні правопорушення, то, звичайно, з досягнення 16-річного віку їх вже буде притягнуто до кримінальної відповідальності, а подальшому вони можуть потрапити в місця позбавлення волі. Важко, коли діти пропадають, тому що я хвилююся за них і, звичайно, переживаю, щоб все було добре, щоб дитина знайшлася живою, здоровою, щоб ніяких посягань на її життя і здоров'я не було. Поліцейська щодня на зв'язку з трьома підлітками, які перебувають у них на обліку. Був у нас хлопчик, який постійно втікав з дому, ми йому постійно роз'яснювали, що його поведінка призведе до того, що рано чи пізно він попаде в місце позбавлення волі, бо тому що він втікав без грошей, не маючи ніяких засобів для пересування, для харчування і тому подібне. І ми неодноразово йому пояснювали, все ж таки ми йому пояснили, що йому потрібно залишатися в тій сім'ї, де він перебуває, тому що він знаходився в прийомній сім'ї, його забрали з його сім'ї, тому що батьки зловживали алкогольними напоями, і він перебував в ДБСТ. І все ж таки він почув нас, він перестав втікати. Допомагає Ліліана Кушнір також і вихователям місцевих таборів та санаторіїв. У цих закладах наразі перебуває чимало дітей із прифронтових територій. В будь-якому випадку, коли в нас щось чи пропадає, чи діти витворяють якісь речі, чи хтось з дітей тікає, бо ми ж розуміємо, є різний контингент дітей, буває соціальна група, і ювенальна превенція загалом повністю відповідає своїй професії в секунду, буквально зразу, в той самий час, за годину вирішує будь-які проблеми. У нас дуже близько річка, і нам потрібно усвідомляти дітей, і щоб це була людина, яка прям при формі, щоб вони мали якусь повагу, розуміння того, що це не можна робити. І загалом ми не можемо подати так цю інформацію, як подає ювенальна поліція. Поліцейська додає, про свій вибір професії не шкодує, а в роботі із дітьми щоразу шукає нові підходи.